Привіт, друзі! Я рада вітати вас на своєму каналі. Запрошую вас до себе в гості. Якщо ви ще не підписані, підписуйтесь, будемо з вами знайомі. Сьогоднішній влог розпочинала я з 5 години ранку. Чоловік пішов на роботу, а я сьогодні хочу переробити всю роботу, всі різні справи, щоб вони у мене не залишались на вихідні або не залишались на наступний тиждень. Свій влог розпочала з того, що буду прати одяг. Зазвичай також можу прати одяг я і в суботу, так як кінець тижня. А так як сьогодні хочу я звільнити свої вихідні від щоденних буденних справ, тому вирішила випрати сьогодні. Перше прання у мене вже переться, коли випереться, буду завантажувати наступні. А я зараз знаходжусь на кухні і готую обід. Готую на 2 дні, на суботу і неділю, щоб також вихідні звільнити від готування. На перше у мене сьогодні буде борщ зелений, на друге капуста тушена з ковбасками, м'ясом і грибами, і посмажу ще оладки кабачкові з помідором. Капусту нашаткувала, положила в каструлю тушитися і нарізаю собі наступні інгредієнти. Цибулю нарізала кубиками, вона у мене обсмажується до прозорості. І потім уже, коли обсмажиться, буду додавати м'ясо, потім ковбасу і потім уже гриби. М'ясо взяла я нежирне, нарізаю його кубиками, невеликими, середніми кубиками. Ковбаску розрізаю наполовину і нарізаю півкільцями. Висипаю одразу в цибульку, коли підсмажиться м'ясо і ковбасу. Це все добре перемішую і починаю нарізати грибочки. Розрізаю їх наполовину, якщо великий грибочок, розрізаю на 4 частинки. Почистила декілька зубчиків чеснику, також їх нарізаю. Коли обсмажиться м'ясо з цибулькою, викладаю грибочки і вони у мене обсмажуються до того часу, поки не випарується вся рідина. Пізніше вже додаю я чесничок. Капусту заправляю приправами. В загальному тушену капусту я готую завжди трошки гостріше. У мене чоловік любить гострі страви. І поки дитина не їсть ще таких страв, тому готую гострі. Додаю я паприку солодку, паприку гостру, суміш кольорових перців, чорний перець, далі перець пахучий горошком, лист лавровий, томатну пасту. Добре все перемішую і залишаю готуватись до м'якості капусти. І перед тим, як капусту дати, я в каструльку налила приблизно 200 грам води. Далі нарізаю щавель, не нарізаю дуже грубо, хоча це все пізніше посмажиться. Обсмажую на сковорідці до тих пір, поки він не змінить колір. Додаю сметанки, сьогодні додавала я вершки. Трошки забагато влила я вершків і в мене борщ вийшов не зелений, а білий. Та все одно борщик смачний. Далі готую собі всі інгредієнти для того, щоб посмажити кабачкові оладки. Натерла я кабачки на дрібній терці. Додаю 3 яйця, петрушку нарізала, також муку додаю, сіль, перець і все. Більше ніяких приправ я сюди не додаю. Все добре перемішую, у мене немає рецепту спеціально, щоб смажити кабачкові оладки. Просто дивлюсь, щоб тісто не було надто рідким, а було таке, як густа сметана. І тоді вже викладаю на сковорідку. Взяла я 2 сковорідки, щоб швидше їх посмажити. Спочатку викладаю 1 шар цього тіста. Зверху викладаю по кусочку помідора. І зверху знову викладаю по 1 шару тіста. Помідори у мене нарізані кружельцями, не надто грубо, щоб вони просмажились, і викладаю тісто і зверху, і знизу, щоб воно було з обох сторін. Дуже нам подобаються ось такі оладки з помідором, також смажу оладки звичайні, класичні, але коли додасться, наприклад, помідор, то, звичайно, що смак міняється і можна якби з'їсти одну і ту саму страву, але по-іншому. І також люблю, коли є багато зелені. Коли додати багато зелені, вони також гарно пахнуть і також смачніше. Давайте почну з цієї сторони. Це у нас памперси, трусики для крестянка, 30 штук в упаковці, 60 штук, тобто 2 упаковки. Далі кокосове молоко, це є 1 літр, 2 упаковки. Абрикоси, ось в такій паночці, чорний шоколад 1, далі приправа карі і паприка солодка, 3 упаковочки. Такий цинамон взяла, далі взяла спагетті. Далі у нас йогурт натуральний, 2 сметани, йогурт, кефір, точніше, натуральний,
2%, 2 упаковки, пушка кукурудзи, паста томатна, точніше це соус томатний, 700 грам. Далі у нас тут вино, 1 літра вина, так, муся для крестянка 5 штук з різними смаками, 3 в одному взяла, 4 упаковки у нас тут є, освічувачі для повітря від фірми Ariel, це для туалету, і також для туалету взяла від Agent Max, це для унітазу, так, вставляти в унітаз, такі вклади, дуже мені подобається, мені дуже гарно пахнуть. Закінчився у мене ваніш, купила, не було для кольорових речей, загалом я завжди беру для кольорових речей, тому взяла для білих речей, і ще ось такі для кольорових речей від Oxy взяла, відбілювач також, яйця 20 штук, далі взяла ось такі макарони, морква, грибочки, печериці 500 грам, уже крістянок тут розірвав нам. Далі лимони 3 штуки, один огірочок, брокколи одні, яблука, ось олія 3 літри. Ось, і давайте зараз з іншого магазину цього скажу. Взяли ми 2 хліби, загальному ми беремо, один хліб вложимо в морозилку, а один їмо. Ну, взагалі для нас так зручно, смак і запах не змінюється, якщо він лежить в морозилці, особливо, якщо він дуже свіжий, і дати одразу в морозилку, коли його виймаєш з морозилки, він таке враження, що тільки що з пекарні, ну, дуже хороший хліб. Можливо, це також залежно від хліба. Далі купувала я тут імбир, так як зараз осінь, і потрібно також якісь чаї додавати імбир, це також дуже і дуже корисно. Імбир у нас коштує 17 злотих, мені здається, за кілограм. Ось що я пам'ятаю, сливки були по 2,40. Покажу вам, 2,40, я пам'ятаю, що ми взяли, по 2,40. Яблука були по 2 злотих, так, ще взяла я яблука, тут ми взяли бідронці і в спарі. Були також взяла і яблука, ну, збираємо з'їсти яблучка. Ось є тортеліні. Чесно кажучи, не пам'ятаю, мені здається, що коштували 8 злотих. Квас цитриновий купила я, так, для миття чайника, також сантехніки і так далі, використовую його в господарстві. Далі тут у мене цинамор, імбир, гвоздика, так, паприка гостра, ось і кардамон. Ось такі приправи. Ось, і хочу сказати, що з деяких продуктів буду я готувати такі осінні страви, також буду готувати глінтвейн і деякі ось продукти, навіть більшість з них, напевно, мені пригодяться для цих страв, тому буду коли готувати, можливо, в наступному відео, можливо, через одне відео, тоді поділюсь, звичайно, з вами. Дуже хочу поділитися також такими осінніми стравами, також глінтвейном. Зараз холодна осінь, ось, і ось планую в одне своє відео зробити з такими осінніми стравами, тому у мене деякі покупки є для цих осінніх страв. Купили ми ще яйця і вирішила я спочатку їх помити, тому що перед тим, як їх поставити в холодильник або готувати щось з них, я завжди їх промиваю. В раковину набираю води, засипаю туди соди і залишаю їх на деякий час, можливо на 10 хвилин, 15 хвилин. І тоді беру губку, починаю кожне яйце промивати і прополоскую. Яйця обов'язково промиваю, особливо перед приготуванням, навіть якщо я не встигла їх помити і поставити в холодильник, і вони в мене стоять ще в лотку, тому що я працювала в сфері харчування, працювала в загальному в такій сфері, де бачила, як це все робиться, як перебирають яйця, як їх готують до продажі і так далі. І знаю, як це все виглядає, тому, повірте мені, краще яйця добре помити, відмочити, ніж розбивати і давати в їжу, тому що ви навіть не уявляєте, як це все виглядає, якщо хтось цього не бачив. В холодильнику, в контейнері у мене було ще декілька яєць, я їх виймаю, промиваю контейнер, викладаю яйця свіжі, які тільки що купила, звичайно, їх витираю насухо і вже зверху викладаю ті яйця, які були старіші, щоб їх з'їсти першими. Показала вам, що випралось у мене взуття, попрала я взуття переважно крестянка. Там були таке взуття, в якому він ходив влітку, також таку холодніше пору року, але зараз взагалі осінь буде ще холодніше, тому це взуття йому вже не знадобиться. Воно у мене висохне і буду його ховати. Також на балконі у мене вітриться наша ковдра, подушки і матрас крестянка.
Зараз буду розбирати одяг, який у мене тут є. Це одяг, який я прала попередньо, він у мене вже висох і не було у мене можливості поскладати. Не хочу залишати його на вихідні, тому потрібно це все добре перескладати, попрасувати і навести порядок. Також між цим одягом у мене були подушки і ковдри. Приїжджала моя мама і сестра зі Львова, вони в нас декілька тижнів погостювали. І ось цю ковдру і подушки, на яких вони спали, виносила я на балкон, вони також вже вивітрились і потрібно буде їх сховати назад. Тому занесла їх до спальної кімнати. Пізніше будемо з ними наводити порядок, а я зараз хочу перескладати одяг, який в мене тут є. Дуже багато одягу, особливо крестянка. Звичайно, тому що дитина як дитина, вона завжди заляпається, кілька разів навіть в день потрібно переодіти часом, тому що йдемо на прогулянки або до нас може хтось прийти. І мені як мамі дуже неприємно, коли дитина вся вимазана, брудна. Навіть так сказати неприємно, це легко сказано, мені встидно, коли йду я, йде моя дитина і вона така брудна, хтось на неї дивиться, хтось до неї щось говорить і дивиться, наскільки брудний одяг чи ще щось. Вдома він ходить в одному одязі, інколи коло дому ходить в іншому одязі і коли, звичайно, йдемо на прогулянку, я його стараюсь гарно також одіти, щоб він був іншому одязі, такому, в якому він може вийти на прогулянку, до магазину і так далі. Тому логічно, що дитина буде збруднитися. Завжди спочатку складаю цей одяг, який не потрібно прасувати або який не мнеться. Дитячий одяг я стараюсь весь попрасувати, ось особливо цей, який прилягає до тіла. Можуть бути курточки, які не мнуться, то я їх, звичайно, також не буду прасувати. В загальному, який одяг не потрібно прасувати, він є рівним, простим. Я його не прасую, щоб не тратити час. Все, що поскладала, я винесла вже і порозкладала по своїх місцях. Зараз взялася за цей, який потрібно прасувати. Тут є мій, чоловіка, ну і, звичайно, крестянка. Прасування в мене інколи займає дуже багато часу, годину, півтора години. Не було ще такого, напевно, прасування, щоб я прасувала лише півгодини, наприклад. І за цей час, звичайно, що дитині також потрібно ділити уваги. Я з ним завжди розмовляю, постійно його щось питаю, постійно він мені щось показує, щось говорить. Ну, в загальному ми не сидимо з крестянком в тишині, ми постійно з ним розмовляємо, щоб дитина також розвивалась і постійно, щоб вона була в розмові, чула якісь слова, щось також говорила, хоча б по-своєму. Стараюсь завжди з ним спілкуватись, інколи є таке, що він просто не хоче нічого говорити, ось немає настрою чи ще щось, тому різні ситуації бувають. Попрасувала я одяг, ми вийшли з крестянком на вулицю, і йому потрібно прогулятись, подихати свіжим повітрям, і заодно я також пороблю справи, які в мене сьогодні заплановані, тому що все одно перед вихідними потрібно також на вулиці поприбирати, навести порядок коло дому, і зараз не потрібно косити трави так часто, як це відбувалося влітку, взагалі ми навіть не знаю, чи буду косити ще один раз, можливо буду, тому що трава вже так не росте, а листя, звичайно, є багато і кожного дня я не буду його громадити, тому стараюсь перед вихідними погромадити і ще один день в тижню також вибираю, щоб його погромадити. Коли ми щось робимо на вулиці, я також випускаю нашу собаку Джека, щоб він також походив, крестянник з ним бавиться, тому що йому сумно самому, тому бігає часом за собакою, надокучає йому і так якийсь час зайнятий. Уже прийшла я з вулиці, також підливала ще клубніку, але вже не знімала на камеру, попідмітала коло дому, тому що ось цих квіточок красивих на балконі все падає на низ. І також вже не знімала на камеру, але ця робота у мене також зроблена. Зараз на балконі підливаю всі квіти. Можливо, вони вже не такі красиві, як були влітку, звичайно, але все-таки цвітуть, і коли гарна погода, то квіточок і дуже багато на них. Тут вирішила також поміняти місцями усі горщики, тому що в одному горщику якось все висохло, де-не-де є квіточки, а в інших горщиках є багато квіточок. Тому там, де є багато квіточок, де цей вазонок так гарно цвіте, я його переставила в ту сторону від дороги, а від дороги забрала такий
змало квіточками і поставила з другої сторони, там, де його менше видно. Вже усе наші також вже розквітають помаленьку, будуть красиві, як розквітуть. І, звичайно, потрібно попідливати ще вазонки вдома, щоб на вихідних їх не підливати. Це роблю також перед вихідними. На вулиці ми були 3 години. За цих 3 години я також поробила багато справ, попідмітала коло дому, погромадила листя, підлила клубніку, позбирала малину і клубніку, тому що в нас ще є. Також трошки пополола на городі, де в нас ростуть квіточки. Ну і в загальному час втік, тому прийшла тепер вже додому. Буду займатися тут прибиранням. Спочатку починаю з спальної кімнати. Всі подушки і ковдру я вже заховала в такі мішки, де вони лежали. І вже вирішила, якщо я тут відкрила, попилососити і повитирати. Все вийняла, повитирала, помила, все тут чистенько і красиво, і складаю назад. Застеляю чистеньку постіль, все вивітрилось у мене, було на балконі, принесла я вже в кімнату і хочу вже навести тут також порядок, застелити гарно ліжечко, щоб навіть до вечора воно було ще красивим, що як зайдеш ще в спальну кімнату, то було все застелено, акуратно. Тому вирішила це все принести, застелити, так, якби це було застелено з самого ранку. Нашу постіль і крестянкову я знімаю в один і цей самий день і перу, наприклад, ми перемо один раз в тиждень свою, крестянкову я також перу один раз в тиждень або один раз в півтора тижня, тобто міняю одинаково, тому що він постійно ходить з подушечкою своєю і ця подушечка в нього також заляпується, ковдрою останнім часом він також накривається, тому що вже прохолодно, ми стараємося ще так не палити, ось, тому що не є ще такі холоди, щоб запалювати п'єць і палилась, наприклад, підлога в нас, тому в кімнатах трошки прохолодно. В загальному в кімнатах у нас є 19 градусів, у нас ось така найнижча температура, 19 градусів в кімнатах. І в спальній кімнаті, напевно, 18, тут ще холодніше, тому крестяник вже накривається ковдрою. Якщо нам холодно, тоді можемо включити собі ось кондиціонер, який у нас замонтований в гостинній кімнаті. І також одразу робиться тепленько, можна поставити, наприклад, температуру 22-23 градуси. І він постійно буде огрівати приміщення. Тому, коли більше вже похолодає на вулиці, будемо, звичайно, включати підлогове опалення. Ось зараз у нас стоїть температура на вулиці 19 градусів, 18, 19, 17, в загальному коливається, навіть 20 градусів було. Лише ось вранці, ввечері вже прохолодно, коли сонечко сховається, одразу відчувається холод. В спальній кімнаті я поприбирала, повитирала всюди пилюку, попротирала пилюку на підвіконнику, на своєму столику туалетному, також тумбочки при ліжку, саме ліжко повитирала по боках. У всіх кімнатах вирішила поприбирати, спочатку повитирати пилюку, навести порядки, а вже в кінці буду мити підлогу. Зараз в мене крестяник спить і в мене є можливість просто ось поприбирати спокійно, взагалі не спокійно, тому що я спішусь, щоб швидше поприбирати це все, і поки він встане, щоб все було вже прибрано, можна було лише помити підлоги. Тому зараз лише витираю пилюку, навожу порядки, а вже коли крестяник встане, почну мити підлоги. Помила телевізор, тому що багато відпечатків пальців було крестянкових на телевізорі, він завжди там щось показує, і телевізор постійно брудний кожного дня, навіть якщо б я мила по кілька разів, він все одно буде грязний, навіть не знаю коли, але він все одно щось з тими пальчиками там показує, щось там йому цікаво, тому потрібно його також часто мити. З дивана позмітала крошки, тому що дитина сидить і також там не завжди чисто. Помила столик. Повитирала підвіконники і перейшла прибирати нашу столову кімнату, поцілила нову скатертину, повитирала стіл, назад вернула ось цю декорацію, яка стоїть на столі, це свічки і квіти штучні, також повитирала пилюку на підвіконнику і навела порядок на комоді. На комоді стояло одне таке серце з сухими квіточками, перенесла його в коридор, поставила на віконечко і на комоді, мені здається, одразу якось так прояснилось, стало світліше, ясніше, навіть мені сподобалось. Далі переходжу прибирати в кімнаті ванній. Тут я унітаз залила доместосом, тому що крестяник спить і має можливість помити доместосом.
В ванній кімнаті також все мию, доместосом залила унітаз, біде помила звичайним молочком для сантехніки, також тим же молочком буду мити і ванну, і умивальник. Помила всі наші мильнички, тому що потрібно було вже їх також помити. Повитирала полички, де стоїть наша косметика, якою ми користуємось кожного дня. В загальному її навіть сполоскала водою. Ось так воно навіть краще прополоскалось, помилось. Повитирала також плитку довкола унітазу і біде. Над умивальником плитку також завжди мию, тому що хляпається і потрібно її також мити, щоб не утворювались потьоки різні. З унітаза вже зняла я кришку, буду її також мити. І унітаз в мене постояв трошки в тій хімії, в тому доместосі. Хімія попрацювала і зараз я його вже помила. Помила також ось кнопки для спускання води в унітазі, завжди вони забруднюються, тому що ось на такому матеріалі, з якому вони зроблені, дуже все видно, всі плями, всі відбитки, тому потрібно часто промивати і протирати. В загальному протираю лише туалетним папером, можна навіть там дуже не промивати водою, лише хоча б протерти, і вони вже будуть блистіти. Дзеркальце помила, тумбочки, які є в ванній кімнаті. Крисяник встав, почала я пилососити, чоловік також вже прийшов з роботи, зараз він займається з крисянком, розважає його там, щоб крисяник не бігав мені зараз тут під ногами, ось, і я могла доприбирати. Поприбирала, помила підлогу вже в ванній кімнаті, також мию підлогу в кухні, в столовій кімнаті. За вікном, як бачите, вже темно, це була 5 година вечора. Ну, взагалі, це ще не така пізна година, це що темно, робота від того не змінюється, все одно потрібно прибирати там до 9 години чи до 10, коли ми йдемо спати, то є ще багато часу, можна дуже багато роботи ще переробити. Ну, взагалі, у мене вся робота сьогодні вже зроблена, яку я запланувала, лише потрібно було помити підлогу, ось поприбирати, і вже в мене тут все буде закінчено, буду я готова до вихідних, і вихідними ми зможемо всією сім'єю відпочити, кудись поїхати, тому що повинна бути також хороша погода, щось побачити, подивитись, походити, погуляти, в загальному провести просто час разом, тому що в будні дні, в робочі дні не вдається так провести час разом, як в вихідні. Тим більше, що в суботу чоловік не працює, інколи буває, що він також йде до роботи, тому у нас буде, так сказати, довгий вікенд. Промиваю всюди підлогу, також в коридорі, над сходовою кліткою, і зараз вже в кінці прийшла прибирати гостинну кімнату, ще у мене залишилось тут прибрати. Ну що ж, мої дорогі друзі, я дуже надіюсь, що я змотивувала вас також на прибирання, на наведення порядку вдома, коло дому. Не забудьте підписатись на мій канал, поставити лайк, мені буде дуже і дуже приємно за вашу підтримку. Бажаю вам міцного здоров'ячка, хорошого настрою і прекрасних вихідних, щоб ви зі своєю сім'єю також провели гарний час. А ми з вами зустрінемось уже в наступному відео. До зустрічі, па-па!